Я дуже вдячний Українському католицькому університету і Центру Митрополита Шептицького за можливість поговорити про знаки часу, про те, які знаки несе нам новий час, як їх розпізнати і що з тим робити. Бо ми живемо дійсно у знаковому часі. І я спробував сформувати це як такі 20 уроків 2020 року. Вже, до речі, багато вийшло різна література, яка намагається підсумувати той час, в якому ми живемо, хоча він не закінчився. А ми знаємо, що сова Міннерви вилітає в Сумерки. Ще нічого не закінчилося. Ще рано, рано підводити підсумки, але хоча б 2020 рік уже точно завершився. І ми можемо сказати, що тут є. Отже, 20 уроків 2020 року. Перший урок це. Про те, що криза є страшенним прискорювачем трендів. Ми знали це давно. Ми знали, що будь-яка криза не ламає трендів, які накопичувалися на її початку, а страшенно їх прискорює, не гальмує, не зупиняє, не розвертає. Ми знаємо, що всі накопичення тренди дуже сильно прискорюються, і це хороша новина, тому що вивчаючи ці тренди, ми можемо побачити майбутнє. Uh, і, uh, хоча, знаєте, є такі майки, на яких написано головне правило 2021 року нікого не згадувати 2020. Але ми будемо це робити. Uh, вважайте, що уже 2030 рік все те, що мало статися нормальним чином, нормальним плином історії за 10 років, вже сталося за один рік страшенного прискорення трендів. І найголовніших з цих трендів це тренд про те, що люди смертні. Знаєте, кілька років тому Івально Ной Харарі написав, що людство остаточно перемогло всій епідемії. Ну а давно ще, коли розпався Радянський Союз, то Френсіс Фукуяма написав, що все, кінець істері, історії, остання людина, лібералізм, демократія остаточно перемогли в усьому світі. Щось ми зараз дивимося, як воно не дуже. І, і людство не дуже перемогло епідемії і не дуже все зараз поки що добре. На заході думали останні кілька десятків років, що почалася епоха безкінечного процвітання, зростання, і тепер все буде тільки краще, дешевше, екологічніше, корисніше, смачніше, приємніше, комфортніше і розумніше. Але ні. І з цього точки зору мені здається, що нам, українцям, які в ХХ столітті кожного разу отримували величезну суспільну травму, нам трошки легше можливо. Перенести цю новину про те, що не все в світі гаразд. На Заході вірили, що все тепер буде гаразд, а тепер виходить так, що епідемії, тероризм, кризи, всі ці проблеми тут. І іспанський філософ і письменник Артур Перес-Реверте навіть написав. Таку статтю, яку вийшла на Збруч, я раджу її почитати. Нема кави. Не буде кави. Ви всі вірили в те, що життя буде завжди хороше, і хтось завжди принесе вам безкоштовну каву. Ніхто не принесе. Людство тисяч років знало про те, що життя є складним. Потім людство десятки років, останні десятки років вірило в те, що все тепер буде гаразд. Це не гарантовано. І це є один з великих уроків 2020 року. А це означає, що політики будуть ще більше торгувати страхом і надіями. А, і знову повигулькували каспірологічні секти, які а, вірять в те, ну, що загалом у голові не поміщається. Кави не буде. А, не все буде добре. Не все гарантовано. Але водночас. Але водночас нас, хомосапіанців, дуже важко налякати. Ми з вами такі а, біологічні істоти, які. А, Проселилися по всій планеті, поставили себе в позицію абсолютного хижака. Це означає, що ми їмо всіх, кого захочемо їсти, а всі, хто захочуть їсти нас, не мають на це права, ми їм не дозволяємо. Ми дуже сильний біологічний від, і нас дуже важко налякати. І наша соціальна екологічна природа є незмінна. І після кожної кризи, що не роби, а все одно все повертається на свої кола. І глобалізацію не зупинити, і культурний розвиток не зупинити, і всі ці тренди, які були, їх не зупинити. А, і навіть коли в світі щось не гаразд, ми ховаємося в наші бульбашки, де ми знаходимо своїх і заспокоїмося, і назавжди все гаразд. Нас важко не лякати. Після кожної кризи все повертається на свої кола, майже все. Трошечки щось не повертається на свої кола, і соціологи, маркетологи, психологи, філософи шукають оте маленьке, що не повертається на свої кола, тому що там є важлива річ. Там щось змінилося, там треба шукати нові можливості чи нові загрози. Один з трендів, який давно-давно набрав силу і тепер вже сильно прискорився до 20-го року, це тренд переходу всього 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 в онлайн. Покупки в онлайн остаточно, розваги в онлайн, навчання в онлайн. І навіть зараз в цій аудиторії є дуже мало людей в сотні разів менше, ніж я хотів би бачити в цій аудиторії. І більшість дивиться нас онлайн. І так само бізнес процеси пішли в онлайн, і все пішло в онлайн. Але це дуже важлива річ, тому що це змінює наше відчуття і часу, і простору, і всього. Дивіться, фактично виникає нова структура суспільства і нове середовище. І це другий раз за всю історію людства. Це дуже рідкісна штука. Другий раз за всю історію людства. Дивіться, людина з'явилася в природному середовищі. Перші люди, які жили на землі, Жили в природному середовищі. Адам і Єва не в місті жили, вони жили під деревами. Людина тисячі років, десятки тисяч років, жила в природному середовищі. І далі відбулася величезна революція. Людство перейшло у міста у штучне середовище. У штучне середовище створене для того, щоб змінити ситуацію навколо людини, щоб створити середовище інформаційно насичене, багате, де різні люди е, збираються. Де різні люди взаємодіють, де розвивається культура, де розвивається торгівля. Оцей величезний перехід між життям у природному середовищі, а село це ж значною мірою, воно занурене в природне середовище, воно ж є частиною фактично нього. Між природним життям людини і життям у місті це величезна революція. І здається, що ніколи іншої такої революції могло б, не могло би статися. Але зараз вона стається просто на наших очах. Людство переходить у віртуальний простір. Поки що це тільки екран. Але дуже скоро, буквально за рік-два, це буде повністю доповнена реальність. Ми будемо жити у доповненій реальності, і це створює інше середовище. Бо в цьому середовищі тепер буде для нас це все, чого ми потребуємо. Це друга така революція. Вона вже почалася. І тепер це нове місто. Фактично, ми заходимо в новий простір, природний простір, штучний простір міста. Віртуальний простір доповнено реальності. Це друга революція така за всі часи існування людства. І ми не знаємо, що там буде. Так само, як перші люди боялися жити в перших містах, бо це було дуже незрозуміло, бо там було страшно, бо там були люди незнайомі, вони звикли жити серед своїх, де всі-всіх знають, де ще й родичами є. А всі ці речі створюють абсолютно нову соціальну реальність. Ми не знаємо, як це станеться. Ми не знаємо, як це буде. Але все-таки ми заряджаємося біологічним істотам. Нам треба десь жити і десь працювати фізично. І це означає, що житло та офіси нас більше не влаштовують абсолютно. Подивіться, віддалена робота стала фактом. Люди тепер розуміють прекрасно, що можна працювати віддалено. Люди розуміють, що можна загалом не з'являтися на роботі, хоча насправді треба з'являтися на роботі. Тому що нам вже треба бути ще спіль... тримати спільність з тими, з кими в проєктних командах. А це означає, ну хоча б раз на тиждень, два рази на тиждень нам треба там бути. Але тепер це означає, що у нас гнучкіший графік, інша е, межа між приватним і робочим. І е, спілкування в месенджерах починається о п'ятій ранку, закінчиться о дванадцятій ночі, і ми не знаємо, коли правильно відповідати, а коли ні. А, і ми знаходимося в контакті. Тепер майже 24 на години на добу. А, і де тепер приватне, де тепер робоче? Де тепер? Е, чим, чим стають наші соціальні мережі? Інструментом для роботи, інструментом для спілкування, інструментом просування себе? Ми цього не знаємо. Це розмилося. Компанія розмилася. Компанія, яка раніше мала чітко окреслені межі, оці люди в нас працюють, а ті всі люди в нас не працюють. Тепер має дуже розмиті межі. Та ідея, яку ще в 70-х роках висловлював час Генті, про те, що компанія стає трилісником, Люди, які працюють тут у штаті на повний робочий день, аутсорсери, які працюють на нас, але вони не є частиною компанії, і Фактично, люди з неповною зайнятістю, такі напівфрілансери, які є наші, але вони водночас і не наші, вони десь там в різних одночасно проєктах, але ми точно знаємо, що вони поділяють наші цінності, бо вони можуть з нами нормально працювати. Отакий От трилисник був давно передбачений, а зараз це реальність. І це означає більш відкриту культуру, з меншим контролем, з більшою довірою, з меншим командуванням, з більшим делегуванням, з меншою, меншою кількістю рівнів ієрархії. Більш гнучку, з гнучкішими планами, з гнучкішими бюджетами. І це означає потребу в іншому всі. Нам можливо не потрібно зараз мати стільки столів і робочих місць, скільки людей, тому що люди приходять на два рази на тиждень чи на три рази на тиждень. Нам можливо треба мати тепер гарячі столи, куди люди приходять, от так, маєте на 100 людей, 30 столів. Людина приходить, забирає якийсь вільний стіл, а завтра за цим столом буде хтось і сидіти. Але водночас. Нам же ходіння в офіс потрібно не для того, щоб там працювати, а для того, щоб там тримати контакт з людьми, соціалізуватися і мати особистий персональний контакт з іншими членами наших команд. А значить, нам потрібні тепер інші простори, інші переговорні кімнати, інші простори для соціалізації і так далі, і так далі. І старий офіс тепер уже не влаштовує нас. Та і житло тепер не влаштовує. Бо ми то купували ту квартиру, щоб там е прийти ввечері додому після роботи, погладити дитину по голові, вигуляти собаку і лягти спати. А зранку піднятися, зробити собі сніданок і поїхати на роботу. Ні. А тепер виходить так, що в, ці в цій квартирі працюють. Двоє дорослих, а ще є кілька дітей, двоє дітей навчаються значить, різного віку в різних навчальних закладах, а ще є старше покоління, якому також є якісь життєві потреби, і ще є собака, якому також хочеться сам пожити. І все. Там уже тепер нікому немає місця. Нам потрібно тепер інше житло, і величезна кількість людей тікає з міста тепер на більший простір. А ще нам хочеться мати маленьке місто. Що ми мусимо їхати в центр міста, щоб отримати те, що нам треба, розважитися чи з кимось поспілкуватися. Тепер нам хочеться мати все в діаметрі в радіусі 15 хвилин пішки. Маленьке місто. А наші спальнерові концепції спальних районів тепер нікого не здоволяє, там нічого нема. І це означає великі зміни в містах. Але все одно, онлайн, онлайн, віддалена робота, живі контакти понад усе. Ми бачимо, що відкриваються ресторани, і вони переповнені не тому, що люди голодні, а тому, що люди спраглі на спілкування. Побачимо, що відкриваються культурні галереї, і вони повні. Ми бачимо, що люди ходять на спорт і так далі. Я спеціально навіть записав собі таку фразу, яку хочу е, вам прочитати. Вечірки, обіймашки, ресторани, смішні та нудні наради, дивовижні концерти, авіаперельоти, поцілунки, величні конгреси, посмішки в офісах, дитячий сміх у класах, марші патріотів, пліткування біля кого машини, книжкові та книжкові ярмарки, потяг Київ, Перемишль. Мені в Париж по справі терміново е, променад по Хрещатику і по Порозького бульвару, причастя не в онлайні, і мінняну в синагозі, і повна мечать у п'ятницю. І вештання по площі ринок, дружні посіденьки потрібно підкреслити, не потрібно викреслити. Ми без цього не можемо жити. Ми залишилися тими істотами, яким дуже потрібно дивитися в вічі, поплескати по плечу, обнятися. Цього всього нас ніхто не забере. Ми не боїмося трошки про геополітику. Дополярний світ остаточно оформився. Китай першим вийшов із кризи. Настільки вдало, що навіть багато е конспірологів стали вважати, що Китай спеціально придумав штучну цю епідемію для того, щоб всіх решта опустити, а самому піднятися. Я думаю, що це не так. Але дійсно, оця велике протистояння воно вже є. Але з точки зору Китаю, це просто повернення Китаю на те місце на світовій арені, де він був тисячу років. І звідки він вийшов, в принципі, як вони вважають, випадково і повернувся на своє місце. З точки зору Європи, це новий лідер кидає виклик, з точки зору Євроатлантичної цивілізації. І дуже важливо розуміти, що по суті це означає нове велике протистояння, але воно інше. Дві держави є не такими, як Радянський Союз і Блок НАТО, Європа і Америка в Холодній Війні Перші. Вони тепер настільки пов'язані нерозривно між собою, як два боксери, які намагаються мутузити один одного. Але реально вони вже у клінчі. Вони реально вже обійнялися. Вони не можуть один одному заподіяти якоїсь важливої шкоди. Тому що Китай не може жити без Америки. Без американських грошей і без американських ринків збуту. Америка не може жити без китайських товарів і ринку праці. А, Ніл Фергюсон, шотландський історик, навіть для того винайшов спеціальний такий термін «хімерика» від China and America. І ми бачимо в світі велику цю війну багаторівного. Я хочу, щоб ми подивилися на українську війну з точки зору багатьох рівнів. Нам, коли почалася війна, намагалася пояснювати з Лубянки, що це є війна між Україною і свободолюбним, волелюбним народом Донбасу, між так званими ДНР-ЛНР. Ми з самого початку розуміли, а потім і світ зрозумів, що цього рівня війни немає, що насправді війна є на наступному рівні. Це війна, українська війна за незалежність між імперією, яка не відпускає, і Україною, яка хоче втекти з орбіти імперії. Це і українська війна за незалежність, тому що будь-яка антиколоніальна, антиімперіалістична революція у світі переходить в негайну війну за незалежність. Але над цим рівнем ще один рівень війни є. Це війна всередині України, між новою і старою Україною, між залишками Української Радянської Соціалістичної Республіки і, ново... і Україною, власне. Між новою Україною національною, українською, питомою, буржуазною, сучасною, модерною і старою Україною, пострадянською, феодальною. Олігархічною. Але вище того є ще рівень війни. Це війна між Росією і Америкою. Росіяни вірять, що насправді вони з Америкою в Україні воюють. А насправді Америка воює не з Росією. Насправді Америка воює з Китаєм, і це інша війна. Це війна не геополітична, це війна геоекономічна. І ще вище цього рівня, вище цієї холодної війни, є ще один рівень війни. Рівень війни. Між двома філософіями, між двома поглядами на світ, між світом кордонів і світом доріг. Те протистояння, яке відбувається в сфері культури, а в сфері великих історій, і воно почалося давним-давно, воно почалося ще тоді, коли був Єгипет і був Вавилон. І про це ви можете почитати навіть у Біблії, коли праотці ходили з Вавилону в Єгипет, щоб. Подивитися і на ту, і на ту культуру. І потім далі в середньовіччі, через Рим, через світ ісламу, через середньовічну Європу, світ кордонів і світ доріг завжди протистояли один одному. І це є найвищий рівень війни. І сьогодні знову світ доріг відкритий, представлений євроатлантичною цивілізацією і кількома іншими країнами з інших цивілізацій, а світ кордонів закрити, не пускати, обмежити, світ кордонів представлений сьогодні. Китаєм, Росією і кількома іншими країнами. Оце багаторівнова війна, вона дає нам інструменти аналізу, що дозволяють зрозуміти, хто де з ким насправді воює і де в цій війні наше місце і де наша суб'єктна позиція. Але незважаючи на те, що це протистояння, в принципі, оформилося, за столом є вільні місця. Не факт, що світ буде двополярним. Можливо, тут ще буде додаватися інші центри сили. А і завжди треба думати про суб'єктну позицію для нашої країни. Де ми в цій великій грі? Чи є у нас власний проєкт майбутнього? Той, хто не має власного проєкту майбутнього, стає лише ресурсом для того, у кого проєкт майбутнього є. А хто не має... Ресурсом, майданчиком, як Україна була в світових війнах, коли українці по різні боки фронту, українці на українських теренах і інші люди на українських теренах знищували і вбивали людей, і знищували інфраструктуру і національний добробут, але Україна не отримала від того жодного разу. Тепер ми знову оточені активними проектами з різних боків. І нам треба розуміти, чи є в нас український проект. Бо якщо ні, то ми лише ресурс для того, в кого проєкт майбутнього є. Грошей у світі стало більше. Грошей у світі стало більше, але не у всіх. І що можна на них купити? Знову, знову, знову всі уряди і Центробанки залили планету грошима, щоб врятувати економіку. Багато років нам говорили відповідальне споживання. Менше споживайте, нашу планету загубите. Значить, ми втратимо планету, якщо не будемо менше споживати. І реально 20 років нам залишилося, як написано в доповіді Римському клубу. І що тепер? Залили планету грошима і кажуть, споживайте більше. Нам казали багато років менше одноразових речей, бо ви засмічуєте планету. 20-й рік більше одноразових речей. А Знову незрозуміло куди нам рухатися. І ми не знаємо світ на розвилці. Це все-таки ми зможемо відновити відповідальне споживання цей тренд і якось все-таки почати берегти планету від тої загрози? Чи все-таки ми знову з'їдемо на традиційну траєкторію? Грошей стало більше, а от свободи стало менше. Свободи стало менше. А уряди і корпорації все, весь 2020 рік збільшували і збільшували спостереження за нами. Вони казали, що вони це роблять заради за нашої безпеки. Окей, сказали люди, ми готові віддати вам свободу за безпеку. І стало більше спостережень. Вони дивляться на нас через тисячі камер, які натикані навколо нас. Вони дивляться на нас через всі камери нашого смартфону. Ви що думаєте, в вашому смартфоні все більше камер, щоб ви робили хороші фотки? Ні, щоб краще було з вами слідкувати. Я жартую, але ми розуміємо, що сьогодні ваш смартфон знає про вас більше, ніж ваша мама. Багато. Великий брат знає про нас все більше, і нам це не дуже подобається. Водночас є тренд свободи, який є найдавніший тренд в людській історії за останні 2500 років. Це найсильніший тренд, найпотужніший. І що з того? Переможе, тренд свободи чи тренд спостереження. Ми знаємо, що сьогодні в світі вже є цифрові диктатури такого рівня, на які ні Сталін, ні Гітлер не спромоглися. У них не було тих технологій. І це трошечки не, не так от нас жахає. Більшість людей, начебто, готові віддати свободу, в обмін небезпеку. Але є активні меншості, які зовсім не готові. І активні меншості рухають світ насправді. Коли Марк Цукерберг. А, Створив свій книжковий клуб і рекомендував найважливіші книги. Першою книгою там була книга Санаїма «За Занепад влади. Про те, що люди завжди зараз більше поінформовані, більше відповідальні, більш згуртовані, ніж будь-коли, і про те, що реальна влада урядів і корпорацій слабшає. Але тільки тоді, коли ми для цього щось робимо. Бо інакше ні. Це вимагає від кожного з нас і від кожної з нас дуже великих зусиль для того, щоб тримати, захищати свободу. І зараз українці, спостерігаючи за подіями в Білорусі, починають розуміти, таке могло статися з нами. Якби ми не зупинили диктатора тоді, він би зараз влаштував те, що, тут було, те, що зараз в Білорусі, а може навіть ще гірше. І йдеться не лише про е тортури, насильство е і розрив цивілізованим світом. А йдеться про те, щоб остаточно втратити суб'єктність на міжнародній арені і стати просто інструментом в е, руках старої, злої і досвідченої імперії, яка хоче зламати світовий порядок, і робить вас просто тим молотком, яким світовий порядок ламає. Це ж не секрет, що одне з стратегічних завдань російського вторгнення в Україну було створити величезну кризу біженців, щоб мільйон українців побіг в Європу і зламав Європу остаточно. Ми бачимо, що невеличкі кількості біженців можуть дуже сильно зламати європейську єдність. А уявіть собі, що було б з нами? Що було б з Європою, якби Україна не виявилася настільки потужною? Якби Україна не змогла адаптувати, акомодувати оці 1,8 мільйона внутрішньопереміщених осіб а простою мовою біженців. Хоча це не дуже коректний вираз. І де баланс між свободою і безпекою? Відомий є а, французький малюнок, а, коли Дуже струнка і приваблива дівчина з написом ліберте, свобода вигулює маленького динозаврика з, надписю, з написом сікюрите, безпека. А цей маленький динозаврик зростає, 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 не слухається, пручається і, врешті, з'їдає дівчину. Ми всі боїмося, що ця історія буде виглядати саме так. Тому від нас вимагається збільшувати кількість свободи так, щоб не зменшувати безпеку. Це важко, тому що свобода і безпека це така пара, більше свободи, менше безпеки, більше безпеки, менше свободи. І нам треба згадати Ейнштейна, який казав, ви не можете вирішити проблему на тому рівні, на якому я з'явилася, вам треба піднятися на рівень вищий, і звідти вирішити цю проблему. Нам потрібно нове мислення, яке дозволить нам знайти новий баланс. Свободи стало менше, і як кажуть правозахисники і політологи, демократії стало менше у 2020 році. Демократії стало менше. Більше країн пішло в автократію. І навіть здається, що авторитарні країни краще пережили кризу 2020 року, ніж демократичні країни. Це неправда. Найкраще пережили кризу 2020 року, епідемію, економічну кризу, демократичні країни із сильними інституціями і великою довірою між громадянами і від громадян до інституцій. Найгірше пережили 2020 рік демократичні країни із низькою довірою і слабкими інституціями, авторитарні десь посередині. Авторитарні не мають таких ефективних інституцій і такої довіри, яка дозволила би залучити громадян до співпраці. Але вони принаймні можуть мобілізувати, обмежити, заборонити і наказати. Ми бачимо, як дуже по-різному, начебто однакові демократичні країни проходять кризу. Ми бачимо, як дуже по-різному, начебто авторитарні країни проходять кризу. Значить, це не про демократію і не про авторитаризм, а про ефективність інституції. А демократія, як ми знаємо. Є найкращою формою урядування, тому що вона є найгіршою формою, всі інші ще гірші. Але водночас поляризація всередині країн зростає. Праві і ліві ще більше не згодні один з одним, ніж будь-коли раніше. Експертиза і політика ще більше розірвані, ніж будь-коли раніше. Політика все більше робиться популістами, тими, хто торгує страхами і надіями, конспірологами. І ми бачимо. Повну кризу правої і лівої політики. Права політика вільного ринку без обмежень повністю провалилася. Ліва політика державного планування, регулювання повністю провалилася. Що ж нам робити? Знову згадати Ейнштейна. Ми не можемо вирішити проблему на тому рівні, на якому з'явилися. Нам треба піднятися на рівень, вище, щоб звідти вирішити цю проблему. Давайте подивимося, наприклад, на скандинавські країни, які Очолюють світовий рейтинг економічної свободи, тобто найбільш право політику. І вони ж очолюють світовий рейтинг соціальної справедливості, тому найбільш ліву політику. Виходить, що перелік країн із найбільш правою політикою співпадає з переліком країни з найбільш лівою політикою. І це значить, що ми з вами чогось не розуміємо. Це значить, що ми знаходимося на тому рівні мислення, де праве і ліве протистояють один одному, а вони вже піднялися туди, де ця суперечність не має сенсу. Вони себе називають зелений соціальний лібералізм. Для нас, для нашого вуха це оксюморон. Це права лівість, ліва правість, квадратне коло. Для них це природне життя. Але за це треба платити. І перше, що за, за цим треба платити, за це треба платити величезними зусиллями, спрямованими на розвиток людей. Дуже скоро виходить українською мовою дуже важлива книга, яка називається в українському перекладі більдунг. В оригіналі вона називається Північний Секрет. Книга про соціальну технологію. Яка дозволила скандинавським країнам стати такими, як вони зараз є. Ну, а загалом глобальна нерівність зростає. Най-перше, криза описується нестандартним способом. Завжди кризу, про кризу думали про кризу, як про кризу В. Упали, піднялася. Ну, або може бути U, якщо вільно піднялася, або може бути В, якщо два. Дві хвилі кризи, або найгірша криза L упали і вже настали. А зараз криза K. Що це може означати? Це означає, що з цієї центральної точки K, це точка перелому, в якій хтось починає швидко відновлюватися, зростати, а інші починають ще стрімкіше падати вниз, Такого ще ніколи не бувало. Вперше у нас є точка, в якій одні зростають, інші падають. Зростає на середніх середини країн, причому бідні і зелені вони страждають, а мільярдери все окей. А зростає нерівність між країнами. Країни і корпорації рахують результат цієї кризи у роках. Вони кажуть: нас відкинуло на 10 років назад. А нас відкинуло на 20 років назад, а нас відкинуло на 30 років назад. І це дуже сумна історія. що це означає, що 30 років якими намагалися витряпатися нагору повністю змарновані. Я дуже сподіваюся, що для України це буде не так. І відновлення дуже нерівномірне. Здається, що слабкі стали слабшими, а сильні стали сильнішими, але це трошки не так. Тут доводиться згадати Насіма Талєба, його величну працю антикрихкість. Виходить так, що я багато вже книжок назвав, і я ще більше книжок хотів би назвати, оскільки в мене є час, тому що зараз час появи великих книжок. Його праця антикрихкість, ну він відомий всім е, свою працею у Чорнолебіді, але антикрихкість він вважає основною працею свого життя яка товща, складніша, там багато формул. Вона про те, що окрім крихких і некрихких речей і систем, тобто тих, які ламаються. Під впливом стресу навантажень. І тих, які не ламаються впливом стресу навантажень. Ну, наприклад, якщо я це викину з п'ятого поверху, то з нього нічого не залишиться. Якщо викину футбольний м'ячик, все буде так само. Нічого страшного для нього. Для нього це не страшно, він не вразливий. А окрім вразливих і невразливих, є ще третя категорія антикрихкі. Це ті, що стають сильнішими від стресу навантажень. Приклад, спортсмен. Після тренування він в кращій формі, ніж до. І виходить тоді так, що. Крихкі стають слабшими і крихішими, а антикрихкі стають антикрихішими і сильнішими. Слабким тут на місце і доводиться ставити собі запитання: а хто ж ми? А це не є дуже проста відповідь. Бо Україна це дуже крихка держава і достатньо антикрихке суспільство. Українська держава дуже крихка, дуже слабка, і від кожного стресу і навантаження вона стає слабшою. А українське суспільство. Щоб більше у нього стресу навантаження, то воно стає сильнішим. Ну, звичайно, треба розуміти, що є якийсь е, ліміт витривалості, бо навіть спортсмен, якщо у нього навантажити одну тонну, він не встане. Отже, виходить так, що нам треба поєднати наше крихке на антикрихке суспільство і крихку державу. І тут хочеться згадати ще одну важливу книгу останнього часу: книгу Дарона Джемоглу, е, Джеймса Робінсона Вузький коридор. Про те, що є десь вузький коридор свободи, поміж сильною державою і слабким суспільством, що перетворюється на диктатуру, і слабкою державою і сильним суспільством, що перетворюється на таку клітку норм, коли держава абсолютно не грає ролі, а грають роль лише роди, племена і їхні внутрішні правила життя. Поміж тим, є вузький коридор свободи. І це означає, що в кого держава сильніша за суспільство, то треба зміцнювати суспільство. Є такі країни. А в кого суспільство міцніше за державу, то треба зміцнювати державу. Тому державотворення є дуже великим пріоритетом для України. У нас і так суспільство непогане. У нас держава крихка. Вітер гасить свічу, але розпалює вогонь. Сказав, начебто, насіб Талев. А скоріше за все до нього це сказав або Бомарше, або Лорашфуко, а мені здається, що люди завжди це знали. Один той самий вогонь. Один той самий вітер, але в одному випадку вогонь згасає, а в іншому випадку вогонь розпалюється. Залежно від того, ми маємо справу з крихкістю, як свіча, чи антикрихкістю, як багаття. Стало зрозуміло, що добре урядування є великою цінністю. Я вже сказав, що йдеться не про демократію і автократію, йдеться про силу інституцій і довіру до них. У нас проблеми з цим. У нас з цим проблеми не тільки тому, що у нас завжди була чужа окупаційна держава, якій ми звикли не довіряти, з якою ми не хотіли зустрічатися, і в кожного з нас була бабуся, яка казала: не висовуйся, не йди туди, де зустрітися з державою, бо від держави нічого хорошого ти точно ніколи не побачиш. Ми не будували інституції. 1991 року ми підняли над будинком Кабінету міністрів Український прапор і стали щасливими. Але всередині будинку нічого не помінялося. Як не було в радянські часи там людей і процедур, і бізнес-процесів, які би дозволяли розробляти і втілювати державну політику, так і зараз нема, тому що Москва не дозволяла українському уряду розробляти і втілювати якусь політику. Ви ж знаєте, що в імперських умовах український уряд керував. Тільки е, чим там? Е, промисловістю, да, Таким ефемізмом називалася е, в е, радянські часи якась народна творчість, плюс виготовлення музичних інструментів. Хоч бандури робити, б, роби, але не більше. І тепер ті самі люди почали виробляти політику в рамках цієї держави. І ми не можемо цього зробити, тому що в нас немає. Навіть коли почалася реформа державного управління, виявилося, що в нас немає традицій і людей, які загалом в циклі вироблення втілення державної політики відповідають за певні шматочки, за певні процеси, ланки цього процесу і ніколи не робили цього. Саме тому добре урядування є велика цінність. І, на жаль, останній рік, 2020 рік, це рік не будівництва інституції, а руйнування інституції. Це рік, коли наша інституція стає слабшими, це рік, коли замість того, щоб робити судову реформу, приймаються рішення РНБО. Замість того, щоб зміцнювати корпоративне управління, розганяються наглядові ради і е міняються з порушенням процедур е керівники державних е підприємств. Е замість того, щоб е боротися з контрабандою на митниці, е вводяться санкції проти контрабандистів і так далі. Замість того, щоб будувати інституції, тобто те, що працює за сталими правилами, у нас все збирається в одних руках. І це є дуже загроза, така це велика загроза, тому що якщо одна людина від, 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 має всі можливі повноваження і робить все, то вона ж за все відповідає тоді. І на неї ж тоді покладають відповідальність за все і будуть звинувачувати. Ті країни, які мали добре урядування, як я вже сказав, першими запустили процеси відновлення, вони пішли туди, по, по літеріка вгору, а хтось досі гальмує. Як е кажуть у Міжнародному валютному фонді, виявилося, що інвестиції у вакцини це найкраща державна інвестиція, яку тільки можна було придумати у 2020 році у 2021. Важливіший не розмір уряду, великий уряд чи маленький, а його ефективність. Іншими словами, важливіше не те, що називається Вашингтонський консенсус, наскільки великий уряд, наскільки багато він на себе бере. А інший вимір, наскільки добре він робить те, що він робить, хоч би навіть він робив небагато. Те, що називається добре урядування, good governance. Така програма є в Українському католицькому університеті. Ну і звичайно поразка це шанс на перезавантаження. Великі реформи державного управління завжди робилися тоді, коли була жахлива поразка. Жахлива поразка Британії, хоча це була перемога, але це була така пірова перемога у кримській війні, це була перемога на грані поразки. Примусила Британію робити реформу державного управління. Жахлива поразка в російсько-японській війні запустили реформу в Російській імперії. Багато інших жахливих поразок призвели до неймовірного злету країн, які ці поразки отримали, наприклад, у Другій світовій війні, це Німеччина і Японія. Ми отримали велику поразку у боротьбі з епідемією, незважаючи на те, що ми начебто формально не дуже погано пройшли її. Чи примуситься нас перезапустити наші інституції? Так, якщо ми вміємо з поразки робити уроки. Ні, якщо не вміємо. І нарешті про головне слово 2014 року. Знаєте, мені не дуже сподобалося, що Оксфордський словник, який щороку визначає слово року, 2020 року не спромігся. Тому що насправді в бізнес-спільнотах головне слово 2020 -го року було визначено ще у квітні. І воно — «resilience», життєстійкість українською. Це не про те, щоб не падати, бо не можна не падати. Це про те, щоб впасти і піднятися. Це не про те, щоб не отримувати поразок, не зазнавати поразок. Бо це неможливо. Це про те, щоб зазнати поразки і ще поразки, і ще поразки, але врешті отримати велику перемогу. Це про те, щоб прийняти ризик. Це про те, щоб прийняти неповноту контролю, бо ми нічого не контролюємо. Це про те, щоб бути гнучкими, сильними і чутливим час. А як збільшити свою життєстійкість? Мати завжди зайвий час, зайві гроші, зайвий спосіб, буфери і резерви. Бути адаптивним, бути гнучким, приймати неможливо не, не найкращі, не досконалі рішення, а швидкі, вчасні рішення тоді, коли треба. Не вагатися багато, довго приймаючи рішення, а зрозуміти, де є останні дедлайни, і прийняти рішення, навіть якщо воно ґрунтоване на повній інформації. Виживають тільки параноїки. Слухати сигнали. Ми всі з вами. Хто нас зараз слухає, є нащадками тих людей, які були параноїками, які негайно тікали, коли щось шурхотіло в траві. Бо ті, хто не тікав, коли щось шурхотіло в траві, вони не залишили нащадків і не передали свої гени далі. Вкорідненість, мережа довіри. Люди, яким ми довіряємо, які нас підтримують, коли нам погано, коли нас треба підтримати. Де ми можемо врешті відлежатися, коли зовсім вже погано. Де ми можемо отримати ресурс, якого нам бракує. І сенс. Я казав ніше, той, хто знає відповідь на запитання, навіщо, може пережити майже будь-яке як. Заради чого це все? Життєстійкість зменшує нашу ефективність. Нас вчили бути найбагато ефективнішими, нас вчили бути найбільш ефективними з усього можливого. Але ми можемо бути дуже ефективними і дуже нестійкими. Нам треба бути ефективними, але водночас нам треба бути життєстійкими. Нам треба вижити і рухатися далі. Бо той, хто вижив, завжди може більше. На інтегралі, на всьому проміжку, ніж той, хто один раз як свічечка, спалахнув і, і погас. Світу, на жаль, бракує буферів і запобіжників. Світ стає все складнішим і складнішим. І це виглядає приблизно таким чином. От червона лінія це розвиток технологій стрімкий, а зелена лінія це людська адаптивність. І ми вже там, де стрілочка показує, ми вже там, де розвиток технологій Збільшує більше, ніж наша адаптивність. Ми вже перевищили свій ліміт адаптивності. А він розрив цей продовжує зростати. Ми не можемо впоратися зі складністю світу. Адаптаційний зрив. Психологи називають футурошок. футурошок – це шок від того, що майбутнє настає занадто швидко, і це майбутнє нам не подобається. І нам не хочеться такого майбутнє, нам хочеться зупинити якось цей процес. Стій майбутнє, стій! Люди охоплені фоторошоком зазвичай що роблять? Голосують за політиків, які кажуть, шановні громадяни, проголосуйте на виборах, будь ласка, за мене. Я обіцяю вам, що поки я буду при владі, при мені майбутнє не настане. І в країнах навколо нас саме такі люди знаходяться при владі. Дональд Трамп з цієї категорії, Володимир Путін з цієї категорії, Реджеп Тейпердоган з цієї категорії Віктор Орбан і багато інших. Давайте повернемося туди, ми в минуле, де було краще. Ми не встигаємо, ми не встигаємо адаптуватися. А коли ми не встигаємо адаптуватися, як ми реагуємо на загрозу? Захищаємося. А потім агресія. Свій чужий. Ти свій, ти чужий, бульбашки. Ми всі живемо в бульбашках. Менше толерантності, більше ненависті, більше поляризації. І це проблема. Це нам бракує не лише буферів-запобіжників. Нам бракує і ідеалів. Раніше ми точно могли сказати, оце я наш ідеал, робимо таке. Це. Немає ідеальної демократії, на яку треба було подивитися і сказати, от так ми робимо один в один. Немає ідеальної Європи. Вона виявилася не ідеальною. Немає ідеального ринку, немає ідеального суспільства. Немає ідеалів. Нема копіпастів. Нічого не працює. Це доведеться. Самим шукати відповіді. Сьогоднішня ліберальна демократія, на жаль, не має дійсно відповідей на питання нерівності, вона зростає, на питання економічного розвитку, на питання розмивання ідентичності. Про це важлива книга Френса Фокуями ідентичність. На питання балансу між свободою і безпекою, про які ми вже говорили. Немає цих відповідей ліберальна демократія. Альтернативи ліберальної демократії мають відповіді. На всі ці запитання. Але товариство ці відповіді вам не сподобаються. Сильно не сподобається. Колись Френсіс Фукуяма казав про кінець історії а, добре, що а, потім виявилося, що це неправда. Кінець історії скасовано остаточно. Немає гарантії, що все буде добре. Хеппі енду не буде. Безкоштовної кави не буде. Людська історія не має кінця. не є, Немає точки, в яку прийде людська історія, можна буде сказати, що все, нарешті, всі будуть жити щасливо. Цивілізація не має сталих досягнень. Цивілізація досить міцна штука. Але історія знає випадки, коли вона розвалюється. Ми стоїмо зараз на розриві. Ми стоїмо зараз на розриві між рухом вгору і рухом вниз. А це буває завжди. Коли цивілізація розвивається, вона впирається в стелю. Ресурси вичерпані для подальшого розвитку. Зараз ми в цій точці. І далі або вгору, або вниз. Або те, що називається фазовий перехід поява нового мислення, нових інституцій, той самий перехід, про який говорив Енштейн, піднятися на рівень вище і пробити стелю розвитку. Або ні, і тоді вниз. І таке бувало, і таке бувало. Людство принаймні, тричі вже пробувало стелю розвитку. Принаймні тричі людство вже могло пробитися. Це ставалося 12 тисяч років тому, коли виникли міста, сільське господарство, розшарування суспільства, поділ праці. А потім 2,5 тисячі років, коли виникла етика, монотеїзм, мораль, совість, стратегія, кодифіковане право, філософія. А потім 500 років тому, коли виникла наука, пізнання, розвиток, прогрес, парадигма, виграш-виграш, гра. Життя якраз не нульовою сумою, про яке нещодавно написав книгу Мирослав Маринович, митрополит Андрій Шептицький, і принцип не нульової суми, виявляється, що духовний лідер України ще тоді, коли ніхто про це не говорив, пропагував новий підхід до життя і не лише пропагував, а ще є, реально втілював його в життя через мережу парафіальних священників. Проблеми світу знову знову повторюються на кожному рівні. Як, казав, як казала одна з, е, один з персонажів е, Аліса в країні див, щоб тут стояти на місці, треба дуже швидко бігти вперед. А щоб рухатися вперед, то треба ще швидше бігти. Україна якраз є приклад такого стану. Коли ми набираємо позитивні бали у світових рейтингах і щоразу в цих рейтингах падаємо вниз, незважаючи на те, що ми набрали позитивні бали. Бо всі набирають більше нас. Всі рухаються швидше за нас. Ми біжимо, але не достатньо швидко. І ми біжимо, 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 як по ескалатору, який йде вгору, а все-таки ми біжимо недостатньо швидко і сповзаємо вниз. Людство має позит... приклади позитивних в стелі. Але є багато прикладів негативних руйнувань стелі. Вниз не здалося. Кінець цивілізації. Як кінець середнь... середньозоморської цивілізації. Близько 1200-1300 року до нашої ери, як кінець римської цивілізації китайської водночас, як занепад Китаю після 1600 року. Немає хепі-енду. Це наше зобов'язання. Світ дуже сильно ускладнився. Світ дуже сильно ускладнився. Нам потрібно складніше мислення, щоб впоратися з цим світом. Зростання, складності зовнішнього світу потребує від нас, відповідно, зростання складності нашого внутрішнього світу. Нового мислення. Це дуже проста штука. Це є закон кибернетики, такий закон Ешбі. Складність системи, яка керує, не може бути нижча, ніж складність системи, якою вона керує. Це можна довести просто. Це теорема. Бо якщо складність системи, яка керує, є нижчою, ніж складність системи, якою керують, то система, якою керують, починає спрощуватися катастрофічним чином. Краще не дивити. краще такого не знати і не бути цьому свідком чи учасником. Подивіться на систему, яка керує, і систему, якою керують. Ну, наприклад, людство і планета. Або, скажімо, українське керівництво і Україна. Ну або в корпоративному світі власник і його вже велика компанія. Часом ми бачимо системи, якими керують, і вони складніші і більші. дуже складніше порівняно з системою, які керують. І це призводить до катастроф. Бо, як сказала відома данська філософиня Лена Андерсон, ми вирішуємо не ті проблеми, які маємо, а ті, які розуміємо. Якщо ми не здатні розуміти проблему, ми починаємо вирішувати ту, ту проблему, яку ми зрозуміли. А це не та проблема. Ми не розвилися. Оце людство, що вперлося в стелю, породжує два шляхи вгору і вниз, і ми на цій розвілки симо. І я б назвав це новим просвітництвом і новою інквізицією. Або до рух до більшої складності. Або рух до меншої складності. Або вперед і вгору, де ми розуміємо, що немає простих рішень складних проблем, або пошук простих рішень складних проблем, швидких рішень складних проблем. Розрізнити ці дві парадигми, розрізнити ці два напрямки дуже легко. Подивіться, що вам кажуть про теперішнє. Вам кажуть, що теперішнє це дуже хороший час, найкращий час з усіх, що були раніше. І теперішнє це просто недосконале майбутнє. І ми мусимо працювати, щоб це майбутнє зробити кращим, ніж теперішнє. Це люди, які закликають нас вперед і вгору. Натомість люди, які закликають нас назад і вниз, кажуть: теперішнє це зіпсоване милує. Десь там був золотий вік. І туди треба повертатися. Make щось great again. Означає, повернувся туди назад, де було все класно, дерева були зеленішими, морозом було смачнішим. Бо теперішнє, кажуть вони, це зіпсоване минуле. Якщо ви побачите людей, які кажуть вам, що теперішнє є зіпсоване минуле, тікайте від них. Бо вони тягнуть нас вниз, туди, де кінець цивілізації. Чому це важливо? Бо вибір роблять не уряди, і не корпорації, і не таємні ложі, які засідають десь в Альпійських горах. Вибір роблять мільярди людей. Ми з вами. Від наших особистих виборів, від нашого особистого вибору кожного з вас і кожної із вас залежить те, куди насправді рушить світ. Я вже достався 20-го із 20 уроків 2020 року. Але я все ж таки хотів би, щоб 20-й урок був ваш особистий урок. Щоб ви знайшли час і натхнення для того, щоб відповісти собі на складні запитання. За що ви вдячні 2020 року, хоча він був важкий, можливо, трагічні події якісь були? За що ви вдячні 2020 року? Що ви нарешті змінили в своєму житті? Що таке нарешті? Нарешті, це, як казав е, доктор Скака Дізас, якщо ви знаєте, е, е, якщо вам погано, і ви знаєте, що треба робити, що вам було добре, і ви того не робите, то вам не погано. І буде набагато гірше, тоді ви будете робити те, що вам треба робити, щоб вам стало краще. Що ви нарешті змінили в своєму житті? Що вам вдалося, незважаючи ні на що? Чи є вас мрії? Шимон Перес, колишній ізраїльський президент, казав, як не снадатися, чи молода людина чи стара? Порахуйте ваші мрії і порахуйте ваші досягнення. Якщо мрій більше, ви молода людина. Якщо досягнень більше, ніж мрій. Ви стара людина, хоч би скільки років було в вашому паспорті. Чи є вас мрії? А що ви робите завтра, щоб їх наблизити? Що ви найбільше цінуєте? Нам треба давати собі раду зі своїми цінностями. Бо тоді нам легше приймати рішення. Бо ми завжди приймаємо рішення на основі цінностей. Ми можемо робити це неосвідомлено, ми можемо робити це усвідомлено. Яким чи якою ви станете через рік? Що будете завтра робити, щоб це стало реальністю? І нарешті найскладніше запитання: а чому ви вірите, що все це не марно? А 20-й урок буде особистим і особливим для кожного з нас і кожної з нас? Я спробував дати кілька універсальних висновків, але насправді я закликаю всіх, хто зараз нас слухає, не зважати на ці універсальні висновки, а зробити свої власні. Тому що кризовий час завжди спонукає нас до рефлексії. Нам нема коли. Нам треба видряпуватися нагору, тому що щойно криза закінчилася, треба дуже швидко бігти, але ні. В якийсь момент треба зупинитися, і як казав Стівенкові, загострити нашу пилку. Загострити нашу сокиру. Знаєте, як колись перехожий зустрів лісоруба, який такою сокирою рибав дерево, але він не мав часу загострити цю сокиру, тому що треба було грубати. Це ми. Нам в якийсь момент треба зупинитися і відповісти собі на ці запитання, які уроки ми виносимо? І тоді, з цими уроками, ми станемо набагато більш антикрехкими, набагато сильнішими, набагато життєстійкішими, а це означає, що наступна криза не стане для нас раптовою і не зіб'є нас з них. А зіб'є, а ми піднімемося і підемо далі. Дякую вам за увагу. Надія є.